Сезонні овочі та фрукти, хліб, крупи, домашні консервації, теплий одяг та інші. Такі необхідні речі для українських бійців на схід сьогодні повезли тернопільські волонтери. Усю допомогу принесли небайдужі люди. Ми збирали так, село Озерного, це що тут є, село Курівці і село Воробівка. Ми зустрічаємося з людьми під час богослужіння. Приїжджаємо, бо тоді так простіше з людьми і зібрати, і пояснити людям. Все, після богослужіння люди нас чекають, ми їм пояснюємо, що ми хочемо, що ми збираємо. І все, і тоді вже домовляємося, на який день ми приїжджаємо. Загружаємо бус і привозимо сюди. У селі Озерна в приміщенні сільської ради волонтерська група формує і підписує усі пакунки, які згодом відправляють у зону АТО. Ярослав Брилінський розповідає, хоч допомогу зібрати стає все важче, вони регулярно, в середньому раз на місяць, намагаються допомогти бійцям. Цього разу передачу збирали поетапно. Розпочали з Бучацького району, де місцевий меценат надав 5 тонн яблук. Остаточно закінчать формувати фуру у Кременці мінеральною та солодкою водою. Розповідає координатор волонтерської групи «Схід та Захід єдині» Василь Конько. Зараз бачите, який час. Ну, там на фронті ми всі знаємо, що все-таки становиться все тяжче і тяжче. Волонтерів все стає все менше і менше. Але ми ніколи не опускаємо руки, наша волонтерська група не дає один одному покою, тому що знає, що там немає покою і нам немає покою. Ми контролюємо зараз, на даний час, повністю всю лінію фронту від Маріуполя до станиці Луганської. Зараз ця фура їде безпосередньо в місто Маріуполь. Василь Конько додає, на схід вони відправили вже більше 30 таких фур. І все завдяки небайдужим людям. Одного разу свята мати Тереза, коли прийшла до мультимільярдера, для того, щоб запитати допомоги для тих, кого вона опікувалася, і він її запитав, каже, а скажіть, будь ласка, чому так є в світі, що є бідні, є багаті, є здорові, є хворі, чому воно так відбувається? Вона сказала такі слова, тому що ми не вміємо ділитися. Ми сьогодні ділимося, хто чим може, цим даром, який Господь нам дав, для того, щоб ми могли хоч частину допомогти тим, котрі десь є утиснені. Традиційно перед відправкою всю продукцію освятили. До пункту призначення вона йтиме більше доби.